Доброго вечора, шановні українці, Доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Оршувець. В мережі Ютуб та на Фейсбуці сьогодні з'являються відео, де українці просять владу роздавати зброю людям для того, щоб зустрічати російські війська вогнем з кожної хати, з кожного будинку, з кожної вулиці. З кожною ярка чи лісу, якщо не дай Бог, росіяни прорвуть фронт. Всі знають, що зараз в Авдівці надзвичайно складне становище, всі знають, що Україна в напівоточенні російських військ, всі знають, що фронт тріщить по швам. І не дай Бог, як у, від... у цих відео говорять люди, росіяни прорвуть фронт, підуть в глиб країни. влада і поліцаї... Під сумнівом, що вони будуть робити, багато людей сумніваються в тому, що вони будуть стримувати Русню. А люди прості будуть стріляти. Немає з чого. Тому люди просять владу роздати зброю українцям, щоб не повторилася ірпінь та буч. А я їх підтримую і прошу владу: роздавайте зброю українцям. Це єдиний шанс відстояти Україну, якщо, не дай Бог Господь, війна. ж. Росіяни можуть прорвати фронт. З вами, Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі!